Йдучи на роботу в магазин чи просто прогулюючись, ми стаємо пішоходами, а отже повноправними учасниками дорожнього руху. Неуважність або ж нехтування правилами дорожньої безпеки на пішохідних переходах може призвести до аварійних ситуацій. За даними патрульної поліції Тернополя з 12 березня 2016 року і до сьогодні, за участю пішоходів у Тернополі сталося 100 ДТП. У них травмувалося 89 пішоходів, 10 загинуло. Це така дуже кричуща і жорстока статистика, з якої кожен громадянин повинен звернути увагу на цю статистику і вжити всіх мір для того, щоб убезпечити себе і своїх рідних, близьких від таких випадків. Управління патрульної поліції вживає заходів профілактичних і працює з пішоходами постійно, інспектора на лінії, проводять профілактичні бесіди, доводять правила дорожнього руху, так як більшість пішоходів слабо орієнтуються в правилах дорожнього руху. Особливо уважними і обережними пішоходам потрібно бути взимку, адже на слизькій засніженій дорозі водій просто не встигне вчасно зупинити автомобіль. Зважаючи на погодні умови, на вулиці зима, досить морозна, як бачимо. Пішохідні переходи є регульовані, є нерегульовані. Незважаючи навіть на те, пішохід перед початком переходу має впевнитися в безпеці свого руху, тому що він виходить на проїжджу частину. І знову ж таки, зважаючи на проїжджу частину, водій не завжди зможе зупинитися, навіть якщо він рухається з досить малою швидкістю, оскільки є ділянки дороги, які можуть бути слизькими. Тим більше в темну пору доби дуже погано видно пішоходів здалеку. Але з іншої сторони водії мають звертати більшу увагу на пішохідні переходи і вважати на швидкісний режим свого руху. Аби запобігти аварійних ситуацій, пішоходам необхідно дотримуватись правил дорожньої безпеки. Не виходити на проїзну частину, не впевнившись у відсутності небезпеки для себе та інших учасників руху. Не вибігати і не виходити на проїзну частину раптово, в тому числі на пішохідний перехід. Спочатку потрібно обов'язково переконатися, що немає небезпеки, і тільки після цього йти далі. Не переходити проїзну частину поза пішохідним переходом, якщо є розділювальна смуга або дорога має 4 і більше смуг для руху в обох напрямках, а також у місцях, де встановлено огородження. Не затримуватись і не зупинятися на проїзній частині, якщо це не пов'язано із забезпеченням безпеки дорожнього руху. Не рухатись по автомагістралі чи дорозі для автомобілів, за винятком пішохідних доріжок, місць, стоянки і відпочинку. У темну пору доби та за умов недостатньої видимості вкрай необхідно бути помітним на дорозі, аби водії могли вчасно побачити вас. Не розчинитися у сутінках допоможуть світло повертаючі елементи на верхньому одязі та взутті. Слід подбати і про безпеку малих школярів, особливо у період канікул. Аби вберегти малечу від лиха, варто постійно нагадувати, як поводитися на вулиці, навчати дитину правильно орієнтуватися у складних дорожніх ситуаціях та показувати тільки правильний приклад поведінки на дорозі. Аби уникнути аварійних ситуацій на пішохідних переходах, спочатку потрібно обов'язково переконатися, що немає небезпеки, і тільки після цього йти далі. Це займе всього лише кілька секунд, але ці кілька секунд можуть врятувати вам життя і запобігти трагедії.